Ми громада Циркунів. Дякуємо благодійному фонду Міжнародний рух єдності за надані 100 генераторів. В нашій громаді є 3 селища, які будуть забезпечені світлом і завдяки яким буде забезпечена діяльність нашої інфраструктури. Хотів би окремо подякувати голові фонду, а також всім іншим хлопцям, які були залучені до цього проєкту. Слава Україні!